Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. Пам'ять громадської діячки Катерини Гандзюк вшанували у Миколаєві. На Миколаївщині створили нове управління для боротьби з організованою злочинністю. У селі Каравелове рятувальники загасили пожежу. У тиші зі свічками. У Миколаєві вшанували пам'ять громадської діячки Катерини Гандзюк. На роковини біля площі Соборної зібралось семеро людей. Інформацію про захід поширювали через Фейсбук. На місці запалили свічки та оголосили хвилину мовчання. Організатор заходу Андрій Толпекін каже, особисто Катерину Гандзюк не знав, але стояти осторонь не міг. Це вже не перший раз ми виходимо з даними акціями, тому що постійно відбуваються такі події щодо переслідування активістів, громадських діячів, правозахисників. В зв'язку з цим, для того, щоб привернути громадськість і звернути увагу, на сьогоднішній день проходять акції в усіх містах нашої країни. І я для того, щоб підтримати, щоб в подальшому правоохоронні органи, силові структури все-таки прийняли такі рішення і дії щодо того, щоб це не повторювалося в подальшому і не набувало масового характеру. Нагадаємо, сьогодні відзначаються роковини з дня смерті громадської діячки Катерини Гандзюк. 31 липня 2018 року на неї в Херсоні напали невідомі. Вони облили жінку сірчаною кислотою. Катерина Гандзюк отримала опіки понад 40% тіла, а також серйозне пошкодження очей. Перенісши 11 операцій, жінка померла 4 листопада 2018 року. З організованою злочинністю на Миколаївщині будуть боротися по-новому. Про створення нового управління стратегічних розслідувань розповіли під час брифінгу голова Миколаївської обласної державної адміністрації та новопризначений начальник управління стратегічних розслідувань Миколаївської області. Це новий інструмент виключно для боротьби з організованою злочинністю. Тут немає економічних злочинів. Тут тільки боротьба з організованою злочинністю і економічне підґрунтя цих груп. Для області це ще один доказ, що держава піклується за правопорядок і веде повноцінну боротьбу з корупцією. Це є прикладом, що новостворена структура буде повністю підтримувати державність, боротьбу з корупцією та організованою злочинністю. Тримання під вартою без права внесення застави. У Центральному суді Миколаєва обрали запобіжний захід двом чоловікам, яких підозрюють у викраденні громадян та незаконним заволодінням транспортним засобом. Першого розглянули справу Апті Іслангіріїва, 1970 року народження. Тетяна Гриненко, захисниця обвинуваченого, спростовує докази. Адвокатка говорить, поняті, які були присутні при затриманні її клієнта, не мали при собі жодних документів, підтверджуючих їх особи. Захисниця каже про речові докази, які використовують слідчі проти підозрюваного. Під час обшуку нічого знайдено не було, але поряд з будинком в Заводському районі по територіальності, не в будинку, не в квартирі, а на іншій території домоволодіння було знайдено пакунок, в якому було знайдено пістолет. Яким чином він там опинився, той пакунок і пістолет, з'ясуємо в суді. От так справа у нас з'являється. Прокурор Денис Стоянов каже, вогнепальну зброю подібної моделі бачить у підозрюваного не вперше. Звертаю вашу увагу, що зазначено, що було вилучено пістолет, який було викинуто з вікна Іслангіріїва, під назвою «Глок-19 Парабеллум». Звертаю вашу увагу, що аналогічний пістолет, варто сказати, співпадіння, вчора було вилучено у Іслангіріїва в його автомобілі. Аналогічний пістолет, аналогічний модель. Прокурор Денис Стоянов каже, з показань потерпілих підозрюваний незаконно заволодів вантажівкою ДАФ і погрожував фізичною розправою потерпілих. Прокурор говорить про ризики. Підозрюваний може вплинути на свідків, якщо той матиме нагоди вийти під заставу. Суддя Світлана Скрипченко о 19:20 оголошує рішення. Клопотання слідчої групи слідчих СУГН по Миколаївській області Іванова, погоджене з прокурором відділу прокуратури Миколаївської області Стояновим про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Іслангіріїва задовольнити. Застосувати на строк до 25.12.2019 року до підозрюваного Іслангіріїва Артіма Гомедовича
26.07.70 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тетяна Гриненко говорить про рішення суду. Я не задоволена даною ухвалою, тому що я вважаю, що суддя прийняла таке рішення. Чому саме вона прийняла рішення, я зараз сказати не можу. Я скажу тільки тоді, коли я побачу повний текст ухвали, чи є вона обґрунтованою, хоча я вже вважаю, що вона не обґрунтованою, тому що в ухвалі суддя повинна зазначати, чому саме вона прийняла доводи прокурора і процесуальні документи, які підозрюють в вчиненні злочину. Прокурор Денис Стоянов говорить про рішення суду. Звісно, задоволені були усі підстави для її задоволення. В клопотанні були зазначені ризики, які були враховані слідчим суддею, сама обґрунтованість підозри, також докази, якими вона була підтверджена, були усі підстави для її задоволення. Я на це розраховував. І вважаю, що слідчий суддя обґрунтовано прийняли відповідне рішення про обрання запобіжного заходу відносно Іслангіріва, тримання під вартою. О 19.50 розпочався розгляд другої справи Руслана Кравчука 1978 року народження. Обґрунтованість відносно нього підозри підтверджується сукупністю доказів, які наразі здобуті органами досудового розслідування. Такими є протокол допиту у якості потерпілої Ярошевич, яка є заявником у кримінальному провадженні, протоколом допиту свідка Боленка АО, свідка Боленка ОО, заявою Боленка Артема щодо спричинення побоїв з боку Іслангіріва та Кравчука. Захисниця Тетяна Гриненко каже, нечітке формулювання підозри до її підзахисного ставить під сумнів його винуватість у скоєнні злочину. Я вважаю, що протокол затримання, а навіть якщо він і складений був у присутності захисника призначеного з центру, він складений з порушенням, тому що дана особа при затриманні должна належним чином бути повідомлена про вчинення нею якогось злочину кримінального правопорушення. Суддя Світлана Скрипченко о 20.35 оголошує рішення суду. Клопотання слідчого групи слідчих СУВМП Миколаївської області Іванова, погоджене з прокурором відділу прокуратури Миколаївської області Стояновим, про застосування запобіжного заходу виглядів тримання під вартою відносно Кравчука задовольнити. Застосувати на строк до 25.12.19 року до підозрюваного Кравчука Руслана Васильовича 18.07.78 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокурор Денис Стоянов підтримує рішення суду і вважає, що він справедливо виніс запобіжний захід стосовно обвинуваченого. Захисниця Тетяна Гриненко має іншу думку. Я не задоволена ухвалою і, як вже я зазначила, що очікуване це рішення було після першого розгляду клопотання з участю Іслангіріва Артема Леонідовича, навіть не зважаючи на те, що документи дослідили, да, ми бачимо, які заяви є, яких немає, при обшуку нічого не знайдено забороненого. Нагадаємо, 1 листопада працівники управління стратегічних розслідувань Миколаївської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно з детективами слідчого управління, оперативниками головного управління Національної поліції та Службою безпеки України у супроводі бійців КОРД, роти поліції особливого призначення і спецпризначенців Альфа провели спецоперацію та затримали угрупування. Підозрюваним інкримінують частину 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом», частину 1 статті 147 «Захоплення заручників», частину 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», частина 1 статті 126 «Побої і мордування» та частина 1 статті 357 «Викрадення привласнення вимагання документів, штампів, початок заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження». Санкції вказаних статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині у селі Каравелово Вітовського району на території приватного будинку сталася пожежа. Сусіди викликали рятувальників.
За вказаною адресою виїхали відділення 1 та 16 державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники з'ясували, що пожежа розпочалась всередині приміщення. Згодом вогонь поширився на дах, який в подальшому обвалився. Пожежа досягла площі 40 квадратних метрів. О 12:58 її локалізували, о 13:20 повністю ліквідували. Полум'я знищило два мотоцикли, інструменти та побутові речі. Від ДСНС залучались 3 машини та 11 чоловік. Також на місці працювали аварійні бригади «Миколаївгазу» та «Миколаївобленерго». Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Майстер-класом з надання першої домедичної допомоги завершили триденний семінар під назвою «Кузня захисників України-8». На захід приїхали представники з 9 областей України, зокрема, керівники військово-спортивних дитячих та юнацьких клубів. На семінарі «Кузня захисників України» в Миколаєві Дмитро Гурін вдруге, сам з Харкова, де очолює військово-патріотичний десантно-спортивний клуб «Маргеловець». Розповідає, на таких освітніх заходах вдосконалює свої знання, а з дітьми працює понад 10 років. Виконують парашутні стрибки, пройшли обкатку танком, бойові стрільби з настоящих кулеметів, ПКМ, РПК, АКС, ПМ. АПС Стечкіна. Це робиться для того, щоб рукопашний, ножові бій, домедична підготовка. Це робиться для того, щоб діти, як я кажу, ми трошки забираємо у них дитинство, але зато ми даємо їм путівку в життя. Організатор семінару – заступник голови Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Сергій Параскун. Говорить про основну мету триденного заходу. За цей час ми намагаємося максимально надати теоретичні та практичні знання для наших представників. Це керівники військово-спортивних, дитячих та юнацьких клубів, це представники громадських організацій та національних видів спорту. В ці 3 дні у нас було поділено на 3 блоки. Це перший, який відбувався на базі університету Сухоминського, нам дуже допомогла кафедра психології та історії. Другий день відбувався на базі військової кафедри університету Сухоминського. Надали ґрунтовні знання стосовно якраз територіальної оборони України. Завершальним етапом семінару став майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Запрокинули голову, охопили плівку, затиснули ніс, притулились, піднялася грудна клітка. 2 подихи, знову повернулися на цей етап. Наша громадська організація організовує цей захід, але він відбувається за підтримки Миколаївської обласної держадміністрації. Нам був поданий проєкт на конкурс, який отримав фінансову допомогу, це школа інструкторів. Ми його провели саме в форматі триденного семінару із запрошення представників з України, тому що зараз присутні 9 областей по декілька чоловік. Теорією та практичними навичками ділився старший викладач Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Сергій Учень. Вчилися рятувати як дорослих, так і дітей. Каже, головне в наданні домедичної допомоги не нашкодити. Розповідає про типові помилки. Наприклад, надання допомоги при епілептичних приступах. Дуже часто ми зійшлися з тим, що нам намагається сунути потерпілому до рота ложку, тим самим завдавши йому шкоду. Пошкодити десна, пошкодити зуби, емаль. Це не допомагає людині зовсім ніяк. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно придбати забрані предмети, щоб людина собі не завдала шкоди. Потрібно дочекатися, поки прийде цей приступ, після чого надати допомогу, як надається допомога при втраті свідомості. Тобто перевірити ще дихання, усунути сторонні предмети в роті та надати бокове стабільне положення. Це більше нічого не потрібно, крім того, що викликати ще швидко. Серед слухачів майстер-класу Євген Сокур з міста Кременчук. Каже, здобуває навички для своїх вихованців з клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». В країні йде війна, і щось оновлюється, і постійно доводиться і самому що знаходити, і навчатися, і таким чином получати цінні знання. Більше того, це дуже корисно при заняттях, тому що всі ці знання ми передаємо діткам, тобто проводимо з ними заняття, ділимось своїм досвідом, ну і плюс зустрічаємось зі своїми давніми друзями. По завершенню семінару учасникам вручили сертифікати. Представник Координаційної ради військово-патріотичного виховання молоді Одещини Сергій Гуцалюк говорить, головне – зустріч однодумців задля спільної мети. Ми можемо таким чином на таких заходах залучати нових людей,
яким це цікаво, які цим живуть, цим горять, і отримувати тут методичні, науково-методичні рекомендації, там нормативно-правову базу розширювати, бачите, що це. Ну, взагалі, національно-патріотичне виховання молоді у нас на півдні України, я вважаю, є важливим елементом національної безпеки і оборони. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поразки зазнав футбольний клуб «Миколаїв» у першому матчі другого кола чемпіонату України серед команд першої ліги. Корабели на власному полі поступилися гірник спорту. На п'ятій хвилині голкіпер «Миколаєва» Микита Крюков порушив правила у боротьбі з форвардом гостей Віктором Хомченком у власному карному майданчику. Львівський арбітр Степан Лапко призначив 11-метровий. Пенальти реалізував капітан гостей Володимир Корольков – 0-1. На 13-й хвилині команда з Горішніх Плавнів забила другий м'яч, але арбітр зафіксував положення поза грою. З цим рішенням не погодився Володимир Корольков. Після претензій на адресу бригади арбітрів капітан гостей отримав червону картку. Використати чисельну перевагу господарі не змогли. А на останній хвилині тайму друге попередження отримав захисник Миколаєва Дмитро Сартина. І на перерву команди пішли за рівною чисельності гравців. У другій половині гри протягом 30 хвилин команди не змогли змінити рахунок. На 75-й хвилині виникло непорозуміння між гравцями господарів. І екс-футболіст Миколаєва Юрій Батюшин майже з центра поля ударом в дотик перекинув м'яч через Микиту Крюкова. 0-2. Господарі намагалися відіграти бодай один гол, але гості вистояли. На 92-й хвилині гірник спорт організував контратаку, яку результативно завершив півзахисник Антон Котляр. 0-3. Після цієї поразки миколаївці з 10-ї позиції турнірної таблиці опустилися на 12-ту. Гірник спорт – 11-й. Услышимся, всего доброго. На цьому у мене все. Бажаю гарного вечора. Зустрінемось в наступних випусках.